швидстенне вулиця. Між сторінок, які для слів тюрма, моє космічне рік, як не столиця. Давно сигналів з неба не прийма. Альбом «Науковий атеїзм» – це третя студійна робота хлопців, тому вони, сміючись, говорять, що працювали над нею все життя. Платівка включає 10 треків плюс бонуси. Це пісні, які є новими для слухача. Деякі з них написані нещодавно, а деякі ще у витоках творчості гурту. Не буде зайвим сказати, що це компіляція кращих наших пісень за всю історію. Просто занадто пафосно було назвати цей альбом Golden Hits або Greatest Hits. Best of the Best. Best of the Best of the Best. Тому якусь таку нейтральну достатньо назву приліпили до цього. Є такі пісні, які не входили до релізів, але вони слухачі мали можливість їх послухати на наших концертах. Інколи ми якісь, можливо, демо-версії колись робили на ці пісні, але вони звучать інакше, вони звучать по-дорослому, напевно, тому що зростає час іде, і ми зростаємо, зростає наш слухач. Науковий атеїзм – це складова частина радянської комуністичної ідеології. Але спектр тем, які хлопці розкривають через свої пісні, набагато ширший. На думку музикантів, нинішньому поколінню занадто нудно жити. Тож у своїх піснях хлопці відзеркалюють головні проблеми соціуму. Ціле покоління вирощено вже на якихось нових запозичених принципах, там, моральних, я не знаю. Ми співаємо все також, там продовжується тема альбому «Прямий ефір», ми про якісь соціальні речі, про культ там золотих тільців, про такий дисонанс між пафосом офіційних світових релігій, наприклад, і реальною духовністю. Три пісні з майбутнього релізу публіка вже могла почути в якості синглів. Це «Станція», «Кардіограми» та «Навпіл». До речі, один з синглів нового альбому – пісня «Кардіограми» – стала офіційним саундтреком до фільму «Мгновення» Сергія Пожарського. Кадри з цієї стрічки стали частиною майбутнього кліпу. Під час роботи над новим релізом у хлопців час від часу виникали певні курйози. Наприклад, барабанщик Віталій спробував себе у ролі актора, проте без травм не обійшлося. Тож концерт кімнати Гретхен хлопцеві довелося грати з розрубаним пальцем. То музика починає грати, у нас сокири в руках, я починаю капусту нарізати, і його сокира отак от по пальцю себе. І я номер не встановив, він там 33 хвилини, і я от продовжую от це нарізати, грати, веселитися, от цей палець. Все хлістають, в общем, да. Чому це все дуже музично, кров. Все під музику, все під музику, все класно. На перші люди танцюють, да, то все веселяться, а я розумію, що у мене сильно плохо. Свідомість втрачає, я розумію, тому що... Я доіграв і одразу вбіжав, мене там почали зашивати, штопати. Кімната Гретхен запрошує на свій концерт презентацію і обіцяє, що новий альбом не тільки потішить давніх шанувальників, а й приверне увагу нових. Дійство відбудеться у підпіллі Махно 14 лютого, на День усіх закоханих. Я думаю, що неодмінно ми залучимо нових слухачів. Цей альбом обов'язково сподобається і тим, хто нас знав раніше,
і сподобається тим, хто нас ніколи не чув. Більше того, цей альбом обов'язково сподобається тим, хто ненавидів весь цей час нашу творчість, нашим хейтерам, без яких жодна творча особистість не може існувати зараз. Перекреслимо.